Як на Рено зняти заводські закльопки із шарової? Можна подумати, що зрізав закльопку просто болгаркою і все, постукав молотком і вона випала, але ні, вона дуже сильно запресована, там дуже серйозний натяг. Тому для цього ось потрібно зрізати закльопку, зробити якби такий болгаркою собі приціл, зробити хрест, взяти болт, підточити його, щоб гострим зробити. Вставляємо в тиски рычаг, болт і головку, наприклад, на 17. Так, щоб ми запресовуємо болт в саму закльопку і вона з іншої сторони виходить по головці.